Проводжають зиму, як відомо, масляною. Однак в Ужгороді це свято вже не перший рік асоціюється з так званою Ужгородською палачинтою. Гастрономічний фестиваль стане вже восьмим за рахунком та пройде традиційно з млинцями, або ж, як їх називають Закарпатці, палачинтами. Організатори фестивалю обіцяють багато цікавих тематичних заходів та насичену розважальну програму. Тут будуть і багато виступів різних колективів, і конкурси, і майстер-класи, і різні інші атракції будуть, окрема локація для дітей. Головним на фестивалі, звичайно, стане продаж млинців або ж, іншими словами, палачинт. Це обов'язкова умова для всіх, хто хоче брати участь у гастрономічному фестивалі, наголошують організатори. Для млинців вже підготовлені декілька видів закарпатського лекваря, який мали нагоду скуштувати та обрати найкращі присутні під час прес-конференції журналісти. Ми будемо голосувати за найкращий леквар, котрий отримує рекомендацію Ужгородської палачинти. Новинкою Ужгородської палачинти 2017 стане випічка на вогні відомим закарпатським кондитером Валентином Штефаньо ексклюзивних французьких млинців під назвою «Кенле Бордоле». Десерт має свої вимоги до приготування, однак, як зазначає сам кондитер, гості фестивалю залишаться задоволеними. Готується з тестом, який йде на традиційні блінчики. Это французский, можно сказать, специалитет, называется «Канле». Так как он изготавливается в основном в регионе Бордо, называется «Канле Бордоле». Делается из блинного теста, которое выпекается потом вот в таких вот медных формочках. Кульмінацією фестивалю стане оголошення переможця за найкращі палачинти, який отримає вже традиційну золоту палачинтовку, а також цього року ігрушову винагороду. Закриватимуть ужгородську палачинту спаленням мари. Якою вона буде цього року, організатори поки роздумовують. Саме ж гастрономічне свято відбудеться з 11 по 12 лютого в Боздоському парку. Цього дня, за словами організаторів, міська влада пообіцяла навіть спеціальний рейс громадського транспорту, який буде їхати від площі Шандора Петефі.